А хто ж чаї колись Ліля купував? А дим, я й тепер ніякі чаї не купую. Ми собі тепер так, як є лепа десь, то як чоловік усе там у село їздив, там у них дуже лепи такі є, лепи сушимо, звіробій сушимо. Тепер з того, тепер то він уже так не може, бо то я не годна піти. З ягіднику, з чорне, з ягоди наломлюємо, сушимо. Так добре, якби ще ягідки були, знаєш. Тепер чай, який добрий з тих червоних, суничок. Аби разом, так якби ще були ягідки, і з тих листків насушити, то такий чай добрий, що ну. А з клубніки, з отої, який чай добрий. Я колись на яку радіо чую, каже, що, як каже вже восени, знаєш, як обрізається клубніку, каже, не викидуйте, каже, то ти, що є, то ти вусики вже, знаєш, то ти вусики, каже, не викидуйте, і сусід, каже, і з того дуже добрий чай, і навіть я забулася, і на що він помічний. І я вже як восени відрізала, то ті вусики, і ще з середини таких файних листочків, аби не старі, молоді ще. Я собі ту на поді там розпростерла, насушила такий великий ящик. То я вже всім і тих, то так файно клубніка, то й пахне, що ну. Я ніколи то в магазині ніякі чаї не купую. А з ялинки то ти, Ліля, то як бронхи простуджені, то ти кінчики, як хтось у трав не рве. Знаєш, то ти кінчики, то не з ялинки сосни. Ну і з ялинки сосни. То засипали цукром, і так як хто, або на кашель, як ще кашляє дуже, або бронхи якось у кого простуджені, то пили, так засипали і з цукром, то пили. От, як з ялинки і з того. То лише так, що на лікарство. О. Ага, то, що на лікарство. О, з рум'янку, з того, що є коло хати, рум'янок такий той, то все, то на жолудок дуже добрий той був чай. Як з рум'янку. Рвали. Кмен, з кмену. Як мала дитина є, то дуже добре. Дитина не поносить, ні нічого, ні жолудочок не болить, ні нічого з кмену. Чай давати, лише, правда, такий ріденький. Шипшини чай добрий. На печінку, як печінка були, шипшини чай варити. Я ніколи ніяких тут його з магазину чаї не купую. Ніколи. І так перемінюємо. Шипшини з віробою, з того, з клубніки, з тих вусиків, та й листя, не лише вусики. З липи. Ніколи ніякі я чаї не купую. Ніколи.